Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. У Миколаївській області правоохоронці штурмували будинок, де живе подружжя, яке підозрюють у розповсюдженні наркотиків. Будинок за парканом, оснащений камерами. На території собаки. Торгували опієм та морфієм. Діяли через наркозалежних посередників. Їх також затримали. Ну, люди, которые совершают преступления, может быть, не всегда, но зачастую они готовы к тому. Люди, які скоюють злочини, може бути не завжди, але найчастіше вони готові до того, що, можливо, ми прийдемо до них в гості, тобто поліція. Через це забезпечують себе, скажімо так, були дві собаки і дві броньовані двері, і грати на вікнах, тобто, щоб не встигли співробітники поліції швидко зреагувати і, скажімо так, затримати їх на скоєнні злочину. З цього в даній ситуації це не виняток. З будинку вилучили ємності з наркотичними речовинами. Господиня намагалась їх знищити, але не встигла. Також вилучили 60 тисяч гривень готівки, помпову рушницю та боєприпаси. Звісно, частично встигли. Звичайно, частково встигли злити рідину, наркотичні речовини, але частину ми знайшли. Ми документуємо вже близько року дану злочинну групу, тому що до складу групи входять 4 людини. Теж дуже обережні, часто змінюють телефони і тому подібне. Шифруються. З цього складність в документуванні цієї групи була. Але на сьогоднішній день група була задокументована, і найближчим часом справа буде направлена до суду. Сподіваюся, що в складі організованої злочинної групи. Надіюся, в составі ОПГ. Правоохоронці затримали 4 людей. Їм будуть обирати міру запобіжного заходу в суді за частиною 3 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт», депутат облради Федір Барна заявив, що збирається просити у міста Миколаєва ще 50 мільйонів гривень на потреби аеропорту. Про це він сказав 30 серпня під час конкурсу «Кращий з авіаційної безпеки» в аеропорті. Своє рішення він обґрунтував тим, що розвиток аеропорту також важливо і для міського бюджету, зважаючи на те, що з припливом іноземців у міста з'явиться інвестиційна привабливість. Керівник аеропорту також зазначив, на що можуть піти ці гроші. Серед потреб аеропорту – недобудований термінал і техніка для аеродрому. Нагадаємо, в минулому році Миколаївська міськрада виділила 24 мільйони гривень на відновлення аеропорту «Миколаїв». І далі в продовженні ефіру моя колега Інна Савицька буде дізнаватись, який манікюр буде модним та буде у тренді у сезоні, в осінньому сезоні 2018. Тож я передаю слово у студію «Нового дня» і прощаюсь. До зустрічі за півгодини.